Всі вранці отримали, можна сказати, наші мешканці міста газети. Тут їх 80 тисяч, навіть 88 роздруковані. Звіт Сергія Ярославовича Рудика. І мене просто дивують деякі речі, які тут розписані. Виходить, що ми, шановні колеги і співголова, ми нічого не робимо. Всі заслуги нашого депутата. Такі, як капітальний ремонт системи киснепостачання в місті Смілі. Спромігся, вибив кошти на це все. Це зараз об'єкти, перелік об'єктів та заходів соціально-економічного розвитку на окрузі у нього. Також реконструкція будівлі, Смілянська міська лікарня, СМР, 21 мільйон, теж його заслуга. Придбання насосів, насосної станції, спеціальної техніки для водоканала, теж його заслуги. Також він переймається Н01, Н16, ну саме взагалі в кінці, що тут написано, читаю дословно. Тому роботи ще вистачає, як кажуть і мені, і тому хлопцеві. Звучить обратно, все до вас, я не знаю, до кого це він так звертається. Тому я прошу якісь надати роз'яснення і ще раз можливо людям донести правду, хто і чиї, які заслуги, і хто це зробив. Шановні колеги, ну я просив би, я думаю, що спростувати частину інформації, яка надана в звіті народного депутата. Хотів би просто зазначити, по-перше, по Н01 по дорозі. Всі ми знаємо, ви знаєте, я знаю, як ці кошти вибивалися, можна сказати, в державному бюджеті. Це заслуги. Я особисто їздив в службу автомобільних доріг в «Укравтодор» за Вітневичем Олександром Михайловичем. Ці кошти передбачалися завдяки йому, це перше. Друге, киснева станція, також соціально-економічний розвиток, який був передбачений всім народним депутатам України на розвиток регіонів. Киснева станція побудована за кошти державного бюджету, які передбачені народному депутату за Вітневичем Олександром Михайловичем. Крім того, ремонт будівлі також. Щодо 11-ї школи, яка зазначена в звіті, там частково були кошти Державного фонду регіонального розвитку, частково кошти соціально-економічного розвитку і наше співфінансування з міського бюджету. Кошти соціально-економічного розвитку також за Вітневича і багато-багато інших об'єктів, насосне обладнання, спеціальна техніка, яку ми вчора приймали разом з народним депутатом, також куплена за кошти соціально-економічного розвитку. Ну, люби Боже правду. Я розумію, якщо ми спільно працюємо, то можна було б у звіті і зазначити спільну роботу, або не зазначати нічого. Тому я відповідаю на ваше запитання. Я думаю, що ми ще поспілкуємось і кожен знає, що є. Для тих депутатів, які не були на минулих слуханнях, я хочу наголосити, що у нас ще 23 грудня поточного року прийнята постанова Кабінету міністрів, яким передбачено 10 мільйонів гривень на створення безпечного міста в місті Сміли. Це встановлення буде близько 150 відеокамер по місту. Система розумна, система буде розпізнавати, деякі відеокамери будуть розпізнавати обличчя, розпізнавати автомобільні номера, марки автомобілів і все інше. Тому це завдяки, знову ж таки, народному депутату Завітневичу Олександру Михайловичу. Ці кошти сьогодні ми проголосуємо, які повинні зарахуватися на рахунки, на котлові рахунки нашої громади. Сергій Ярославович також кошти соціально-економічного розвитку залучав на місто. Це, зокрема, заміна вікон в дитячих садках, пройшла дитячі майданчики в двох навчальних закладах, в двох школах, спортивний майданчик по управлі і заміна вікон в житлових будинках на загальну суму там близько 2,5 мільйона гривень. Це по житловому фонду і близько 4 мільйонів гривень по освіті. Ну, люби Боже правду, і Сергій Ярославович також залучав кошти до нашої громади з державного бюджету, але оті всі речі, які зазначені у звіті і які озвучив Максим Леонідович, ну, трішки перебор. Є перебор. Так.